Я передаю слово Миколі Косівничу. Миколо, будь ласка, краще, напевно, до трибуни. Отже, Степан Бандера, звідки взялася ідея цієї книжки, як писалося, як творилося і які маєш персональні стосунки з Степаном Бандерою? Дуже цікаво. Як скажу чесно, я не хотів писати цієї книжки в такому форматі, як харківське видавництво. Тут Іван має бути, як вони говорять, для домогосподарок такого. Я перепрошую, але Степан Бандера від Миколи Посівнича розпродався вже. Скільки 26 тисяч книжок вже продано, і автор, як швець без чобіт, книжки немає. Тому, ну реально, тому він не прийшов з книжкою, але ця книжка його про Степана Бандеру, бо Іван Кома ледве в себе толкаті знайшов ту одну, так? Вона точно такого самого формату, як будете це шукати в книгарні. І ви не повірите, останню книжку я змушений був віддати пані Ірині, бо немає. Ти не змушений, я просто вирвала її. Ну, а я так делікатно, толерантно сказав. Ти знаєш, що я не толерантна. Тому змушений був віддати, щоб вона прочитала і сказала свою думку, і простудіювати це. Чтиво, а чому я її написав? Була славнозвісна наша революція, коли всі стояли і скакали. Прочитавши одну статтю в інтернеті російськомовну, Степан Бандера – невірний син єврейського народу. Прочитавши цю статтю, де його пишуть і на науково обґрунтованому такому рівні, от дивіться, які сімітські риси, гарні фотографії, малого, фоку, ну все це дуже гарно написано, Бандера, ну всі були, стрію багато євреїв було, і так далі, і так далі, і це на повному серйозі, от бачите, який умний мальчик так пішов і таку кар'єру зробив. Ну, правда, не в сіоністській організації, а в українській націоналістичній. Ну, але це наше. Це була остання крапля, яка мене втрасила. І я вирішив поряд з революційними справами робити і ці наукові, бо ці моменти тут всі в залі є свої, і думаю, переконувати нікого. То ще невідомо, ні, на такі заходи не ходять. Якраз тоже ходять. Ну, все буде позитивно, бо може бути якийсь звіт і відгук. І ну, дурного вони тут, я думаю, не почують. І оце. Наша галицька патріотична спільнота, нібито все знають про Степана Бандеру, про, ну, кращих бандерознавців нема. І в мене вже така традиція, я з внуком Степана Бандери пробив одну визначення, друге. І він так жартома сказав, каже, що він є поганий внук, бо він про діда нічого не може розказати, а от справжнім внуком є Микола, який вам про діда все розповість. Тому так, на пані Ярині, чому ніби я вже маю таку функцію в лапках внука Степана Бандери, щоб розказати про, бо ні родина, ні інші за свого діда не можуть розказати, бо фактично все це, що вони мали, їхні світлини, їхні документи були втрачені або вилучені польською поліцією, німецькою, радянською, і це там треба всі ці речі шукати. І пишучи книжку, нас пишуть таку канонічну про життя святих, що людина нічого не робила, але тільки боролася і свято пропагувала свою ідею. Я намагався подати і захопити, ну так, основне завдання видавництво поставили, що треба писати для домогосподарів. І, бо, каже, ваші розумні книжки на 500-600 сторінок, як оця 2014-го, там, фоліанти, ніхто не буде...
Ніхто не буде читати, і так розумно, без словника і ще 20 книжок, ну неможливо такі книжки читати. Тобто читає 20 науковців, які між собою потім сперечаються і дискутують. А нам треба такий популярний продукт, щоб його читали не у Львові, в Тернополі, Франківську, а читали в Полтаві, в Дніпрі, в Одесі і в Харкові. На моє велике здивування, я думав, що ця книжка буде продаватися в Галіції, в нашій П'ємонті. На жаль, продажі тут дуже низькі, але що приємно, лідери – це Харків, Полтава, Дніпро, Одеса, де читають і дуже цікаво це є. І ці події, напевно, цікаві через це, що в 2014 році відбувся такий злам, коли всі засоби масової інформації російські прийшли з таким заголовком, що до влади прийшли бендерівці. Ну і там фотографії були Ющенка, Тимошенко, Порошенка, ну і весь цей кагал за ними. Ну я так думаю, ну яка ж це бандеризація, яку вона загрозу несе для Росії. І чому ця людина, яка загинула майже понад півстоліття, 110 років тому народилася, які ж все ж таки загрози вона несе, і чому вона небезпечна для Росії? Така людина, і на 1 січня газ нам виключають, інші такі дурки роблять, які би не говорили. І тому, думаю, закликаю, так як пані Ірина каже, дві ночі не поспати, але прочитати цю книжку. Бо фактаж цього життя і діяльності можна почерпнути дуже багато. І думаю, кожен із, не буду туди агітувати і переконувати когось ставати патріотами, націоналістами. Але, як говорив Степан Бандера, треба працювати і будувати український світ. Незалежно, не чекаючи наказу. Чому саме постать така Бандери є цікава і вона не залишає людину невтратним? У нас є от така Бандера суперечлива у слободовість. Я приходжу, питаю журналістів, своєму, яка суперечлива? Є або можна любити, або ненавидити. Яка суперечність? Або. Ви згідні, згідні. Людина в історії, виберіть британську історію, німецьку, французьку, американську, ну навіть ту ж російську чи польську. Людина, яка боролася і померла за свою батьківщину, хто? Герой. Герой. Ну, яка не випачна, яка тут суперечність? Ви самі собі суперечите. Всі державні символи, які є, за ті, що боровся Бандера в 41-му році і проголосив українську державу, то які суперечності можуть бути? Ви проти держави? Ні. Всі націоналісти. Але питання суперечності і незначності героїв, як кажу, ну як в Дніпрі говорили, що Бандера не мій герой, але я його поважаю. Це була, як я євреям прочитав цю лекцію таку про Бандеру в школі спеціально, і для них такий висновок був. На жаль, і в Галичині деколи говорять, що Бандера не герой, і це не є символ для наслідування, бо він був нетолерантний, недемократичний, неліберальний, не... Тобто, я кажу, люди добрі, не говоріть цими концепціями 21-го століття, коли ви навіть самі себе заперечуєте. Яким був, він міг бути тим чи іншим, або приписувати йому ті чи інші речі, які він не говорив. Бо я говорю завжди, кожен демократ бачить в Бандері демократа, кожен ліберал – ліберала, а кожен антисеміт – антисеміта. Тому ці речі, які ми говоримо про Бандеру, є фактично міфом. Міфом, я говорю поняття міф, доброму розумінні. Чому доброму розумінні? Бо це як високовольтна лінія в духовному значенні. Коли ти до неї з добрими намірами доторкаєшся, то ти отримуєш 10 тисяч вольт заряду, і ти працюєш, і тобі є добре. Коли ти з такими поганськими чи іншими такими нехорошими намірами доторкаєшся до цього джерела, то це джерело струму духовного національної енергії тебе спалює. І тому це є таке чистилище, через яке переходять ті чи інші люди, і пишучи чи говорячи про Бандеру, і кожен пише, якщо він пише, що фашист, ну я кажу, ну ви самі фашисти.
ви бачите в ньому фашиста, і все є інше. Тому концептуально, чому саме Бандера і чому саме він так дуже муляє око в Варшаві, в Москві і іншим лапках українофілом. Степан Бандера був системоутворююча людина, який своєю концепцією здобув, фактично будував український світ. Ми беремо від народження, чому я завжди говорю, хто твоя бабця, питаю, звідки ти походиш, хто твоя бабця, хто твої прадіди і звідки чи ти знаєш свою історію. Бо, на жаль, є молодше покоління, і бабусі, яка їх виховувала і давала нам у розуму гроші, теперішня молодь не знає. Я питаю чеченця, чи азербайджанця, чи інші, вони тобі до 7-го, до 8-го коліна приспівають оду своїм батькам. На жаль, нас цього нема, і поглянувши на Бандеру, народовід, тому оце як партійні функціонери говорили, що Бандера – це від банда, а Петлюра – це від Петлі, і оце тому так. А каже слава Україні, побачити безбожники, націоналісти, казали всі слава Ісусу Христу, а вони собі вкрали слава Україні. Бачите, які ну, нехороші люди, які вкрали від слава Ісусу Христу, слава Україні, хоч ти їм історично доводиш про ці речі, що слава Україна прийшла. Тому оця подивитися на родину Бандери, що вони робили, є метрики, є книжки, які гарно доводять, що вони були і хто вони були. З іншого боку, родина Глодзінських, яких Йосиф Сліпий походить з цієї великої родини, відомої, і інші, які працювали і були священниками. Дуже цікаво, можна це почерпнути і довідатися. І ці речі, які вони творили і творили, віддавали душу в своїй громаді працювали. Як не парадоксально, цей момент, чому саме Бандера з'явився, я кажу, тут треба віддати належне митрополиту Шептицькому, який є хресним батьком в лапках Бандери в дуже багатьох випадках. Саме чому Шептицький? Бо він дозволив священникам одружуватися, і більшість наших провідників от з'явилися. Тому, якби був целібат, ну би не було Бандери. Тому маємо подякувати великому митрополиту за такий вчинок. Тому за аналогією цієї священичої родини, всі провідники ОУН були, ми священники, тут говорити про це слава Ісусу Христу, ну можна і слава Україні, можна і говорити і так. Тому такий жарт, щоб трохи вас розвеселити. Тодішні діти священників йшли в ОУН, в просвіту, працювали для громади, а теперішні діти священників для мене був такий сенсор. Йдуть куди? На голос країни. Ні, в податкову. А чому йдуть в податкову? Бо вони з молоком матері привикли, що їм повинні давати. І вони не мають морального такого відторгнення, що це не можна брати. Ну, подають. Тому діти священників, різниця, бо мене дуже церква не любить за такі речі, що це, але це особливо на Свято-Юрській горі, я люблю це говорити, ну подивіться, чому йду. Інші йшли, і це є таке ментальне, чому Степан Бандера, маючи, був Поповичем, ну, так називали Поповичем, йшли. Оці віддавали біблійну жертовність, вони мали Великдень, оце все була жертовність віддавати і приклад батька. Тут говорить ми багато, як і Костомар, інші, ми, українська історія, є історія батьків. Тому наші всі проблеми, що ми не маємо батьків і ми не маємо прикладу наслідування. Козаки, які йшли в бій, прийшли, і мами та ой би, що вони йшов в син, ой би в армію, і такий оцей комплекс байструка, коли батько гинув, а наші матері, ну, такі в лапках. Оце є проблема, яка дуже в нас яскраво є, що ми не маємо
цієї політики, цю політику, яку Бандера між дітьми і батьками в цьому конфлікті, який був пізніше, ми бачимо чому. І маючи батька для наслідування, який вів, працював, був депутатом Верховної Ради, з'єднував Західну Українську Республіку, фактично творив, і власного сина тут є дуже цікаві там нюанси, які ви прочитаєте, щоб задуматися, чому він в подальшому робив так чи не інакше. Його батько, коли словом проповідував, коли причащав тифосних без чотирикутнику смерті, коли українські вояки гинули не від ворожих куль, а від тифу, і цими толерантними діями, не були цинічними бандерами, не робили цього, що би можна було зробити. І гинули, на жаль, від цього. І тому, коли оце почуття обов'язку перед тим, і він вижив, як не дивно, отець вижив, і він передав це синові, і оці наука на майбутнє, ми бачимо, чому це покоління було революціонерів і були дійсно цинічними бандерами. Міжвоєнний період, тут згадав мій колега Іван, про Коновальця. Коновалець є такий великий відсутній в української історії, коли поряд з Шептицьким, це дві людини, які дуже вагомий внесок зробили, але є недооцінений в нашій історії. Коновалець в 21-му році зробив дві капітальні речі, які заслуговують на пам'ятник. Він першому зробив, сказав, що, три речі, що треба припинити боротьбу і гинути на фронтах, бо це вже втрачені моменти. Нам треба підготувати молодь і усвідомити цю річ, яку ми потрібно нам виховати нове покоління, покоління оцих наступників своїх. Бо перепинати, виховати старого – це майже нереально. І тому, коли більшість пішло в ООО продовжувати революційну діяльність, багато Коновальця побратимів було заборонено їм вступати в революційну організацію, а йти творити Пласт, Сокіл, Луги і там виховувати власним прикладом молодь. Бо, ви знаєте, поганого легко навчити дитину, а доброго, корисного не хочеться. І тому дивним було, коли полковник Іван Шумула збирав молодих хлопців, юнаків 9-12 років, виганяв їх по лісу і вчив за ватрою розумних таких спогадів, віце, баючки про визвольну боротьбу. І це було. З іншим, третім важливим кроком стало Євгена Коновальця те, про чому ми програли визвольну боротьбу і що ми можемо зробити, висновки якісь цього. Ми не мали ідеї. Більшовики перемогли нас, тому що вони мали гасла і багато обіцяли. Земля селянам, фабрики, заводи робітникам, але нічого не виконали. Тому з цього боку ми можемо поглянути, що Коновалець виробив коло інтелектуалів навколо Дмитра Донцова. І він давав шалені гроші Донцова. По-перше, треба було змусити його працювати в потрібному напрямку, а Донцов був це дуже своєрідна людина, яка не хотів бути в партійних чи інших доктринальних, чи йому нав'язувати, що він мав робити. І Коновалець, маючи дипломатичний хист, переконав все ж таки робити цю роботу, яку він хотів. І ми завдячуємо, бо Донцов дуже був... Ірина Дмитрівна, це ангел напроти нього. Він мав своєрідний погляд, який він міг образити людину, сказати, ви неук і ви не вчитеся, чому ви не приходите до мене не підготовлені. Більше людина, яка була сказати, ви не читаєте французьку, німецьку, англійську мовами, що з вами говорити, ви мені забираєте час, приходите до бюро. Тому, повірте, з такою людиною було дуже важко, і він був нетолерантним, і його рецензії на своїх колегів і знайомих, це нам треба повчитися так писати. Після цього з ним 99% не хотіло говорити, і ображалися, бо він сказав правду. На жаль, оця правда сказала, що хто винуватий, що робити далі, для покоління оцього Бандери було дуже цікавими і захоплюючими. Бо читати Донцова, повірте, також дуже важко, і не кожен, навіть тепер на філософському, політологічному чи історичному факультеті може прочитати Донцова і розказати, що він пише, як його сприймати.
І оце покоління Бандери, яке прийшло Пласт, яке на ватрах, на інших моментах з собою, між було три Поповичі, це Степан Бандера, Степан Хоромович і Степан Ненкарський, їх називали так трьома Поповичами, які витворили оцей суспільний організм, як будувати організацію ОУН на місцях. Бо, ну добре, ми створили організацію українських націоналістів, Україна понад усе, Україна для українців, і що далі? Коли вони приїжджали, будучи студентами, в село, їм прості селяни запитання давали. А що ви плануєте робити? А як ви хочете створити, на, як нам заробляти гроші, як нам поводити себе, як нам зовнішня політика? І молоді хлопці постали перед дуже цікавими питаннями. Ну, перша акція їх була, давайте, як є такі для віца гумореска, про такий анекдот, коли один, ну в селі повинен бути один із повна розуму. Так? І він думав, що таке створити, щоб людей розворушити. І він прийшов і от підпалив скирку. І так сидить і дивиться, все село біжить, гасить. Він каже, ну, з Франції які. Як підпалити, то не лавку має, гріти, то всі біжать. І щось з того моменту було. І в цій ідеології, як хлопці підпалили, вони цю ідею запалили, смолоскип, і всі прибігли грітися. Ну, так жарт, може, жартами, але оця суспільний організм було, коли вони прийшли в село, і була концепція будови держави від першого села, ВОУН досить популярна в 30-х роках, ці три Поповичі її запропонували. Говорили, якщо ми не варті в селі, великих таких постав зосередити і бути, ну, силою і вирішувати питання, то нам не варто пхатися на будь-які вищі. І принцип від села до села, за принципом доміно, ми створюємо одну державу. І оцей націоналізм, як я все питаю, хто був за професією Бандера, всі говорять, терорист. Яка, ну він не воював, ну добре, толерантно, революціонерно. Ну, добре, ну, публіцист, ну, це в кращому випадку. Насправді, Степан Бандера був агроном, що тут вчився в інституті. Чому він саме, він мав два шляхи. Популярним вибір професії, це був вибір професії на юриста, бо тут було легко вчитися на юридичному факультеті, і дуже дешево було. Бо математики, інші, філософи, це були еліта, і там вчитися було дуже важко. Але він дуже добре знав математику, Бандеру, правда? Далі будемо говорити про це. Тому він вибрав шлях агронома, бо це був засіб дійти до людей і любити природу, навчати і інших. І цей засіб, поступивши у Львівську політехніку на агрономичий факультет, Степан Бандера, приїхавши в село, він говорив про високу матерію, а говорив, як правильно посадити дерево, як обробляти землю, як заснувати сільський господар. Оці такі речі економічного націоналізму. Бо на Східній Україні був політичний націоналізм, там і зараз є. Нас, галичани, ми дуже розумні, ми все рахуємо. Що я буду з цього мати, а чи вигідно, ну, така розважлива калькуляція. І в нас був економічний націоналізм, що оці гасла, коли ми прийшли, молоді студенти, до селян, їм почали про високу політику говорити, ну, це не так. А їм говорили, українські гроші в українські руки, купуй українські гроші на українські справи, на українські руки, це все прийшло. І кооперація оця перейшла, яка була базою для ОУН, бо ми всі говоримо, нам потрібна олігарха, щоб вести справу. А гріш до гроша, це давав феноменальний результат, коли люди творили з нічого. У нас не було в Галичині олігархів, але ми видавали потужну газету, маслосоюзи, кооперативи, союзи, інші речі, які творили феномен. І Бандера працював в сільському господарі. Тут у нас, ну, дуже поважна установа, але вона давала заробіток 50-60 злотих, це були потужні на цей час гроші.
З іншого боку, пані Ірина говорила про математику. Степан Бандера, будучи пластуном, був дуже ущербна людина, ну і треба було заробляти гроші. То він давав уроки, він був добрим математиком, знав точні науки і заробляв тим гроші, що репетиторством наймав слабших і вчив їх, робив контрольне. Ну, тобто гарна була наука, бо і це оплачувалося. З іншого боку, бізнесовець Бандера був досить добрий. Він, як Юля Володимирівна, в 89-му році купив перші кінопроектори і крутив фільми. Ну і брав гроші нічого. І таки, ну він не став, як далі. Ну, але це так жарко, щоб розвеселити вас. І або купував каву, всі каву зараз п'єте. Думаю, вживаєте, ну, Львові вживає каву. Він розпасовував каву і продавав дуже відомий на продукт, і це через пластовий кооператив робив. Тобто на політика, як ви завжди, потребує грошей. І всі наші теперішні люди говорять, що от ви зробіть, ви ну, всі накази, тут, я думаю, професіонали є багато, що хто має робити. Тут таких в мене телефон деколи не замовкає вечором, що я маю робити, як виступати, як говорити, тобто спеціалістів купа. Але самому прийти, зробити, написати, виступити чи запротестувати, цього нема. Тому, може я не задовго? Бо в цьому моменті є і оця фінансова складова, чому я науважив на фінансовій складові, бо без цього велику політику неможливо було робити. Студентом мешкав, тут працював, інші робив речі. Був дуже добрим спортсменом, бо ми всі знаємо Бандеру, як ну, він. Я сміюся, він був на 2 сантиметри меншим від Путіна, але на 5 сантиметрів більше від цього Карлика Медведєва. Але в цей час середня статистична людина ріст. І він був дуже добрим плеймейкером, тобто розігруючим, який грав баскетбол. Був, займався джиу-джитсу, ну, з новин боротьби японської, дуже відомою. Іншими речами, ну, крім того, що він грав в шахи, симулянтку любив, одночасно 5-6 міг грати і так досконалити своє мислення. Був добрим забіякою, бо ви знаєте, тут польська влада була студенти, і між собою завжди студенти виясняли стосунки, і чи українці мають вчитися інших, ну і треба було захищати не тільки словами, а силою зброї. Це напади на академічний їм. Є багато таких цікавих нюансів, як Степана Бандеру, як найбільшого посилали в бій першим, щоб він почав словесну перепалку, а сам втікав, а великі билися. Ну, тобто такий жарт, але у цьому весь Бандера, який вмів не брутальною силою, а словом викликати і покорити ворога більше, ніж ця тупа фізична сила. І коли він прийшов ще до себе, він побачив, що оце підростаюче покоління, яке він вже став дорослим, 20-літнім революціонером, який мав великий вже стаж бойовий, що робити далі, як виховати? Бо ви бачите, оці старші, які вже пройшли війну, вони мали власних дітей, і вони стали вже самі виховниками. І оце гасло Бандери і інших, що нема поганих виховників, є поганої молоді, є погані виховники, вчителі. Тобто нічого не змінилося, як і тоді, так і тепер старші або набагато старші люди відказують, що така погана молодь, ходить на танці, слухає музику, не стає в трамваї. Не цікавиться політикою, ну, тобто часи не змінилися, їм головне танці, музика, любов і так далі, тут такі підставові речі, вони не займаються. І Бандера провів найбільш цікаву акцію, це боротьба за душу української дитини, скорочена шкільна акція. Коли оці діти, які мали, бачили
події української революції, створення держави, вони жили тим, і їм не треба було розказувати. Поляки ж вдалися до хитрості, вони прийшли, чому Бандера став націоналістом, бо в шкільній лавці йому говорили, що є польські герої, польські богатири, польські крули, польські гетьмани, а ви бидло кабань, не маєте нічого. І де ваші герої? Ну де ваші королі, де ваші гетьмани, де ваша історія, де ви є, ну, з чим ви можете себе похвалити і ставитися. Тому культ героїв, культ могил був істотним в їхній діяльності, і це Бандера був основоположним і звернув увагу. Чому за боротьба за душу дитини української? Бо саме цей 17-24 рік, коли був ця акція, малі діти побачили, і вони стали пізніше бійцями і командирами УПА, основна ланка, коли оця шкільна акція відбулася, дуже гарний момент в пропагандистському такому ключі, де Степан Бандера як референт пропаганди, можна казати, як успішний піар-менеджер, влаштував цю акцію. Акцію публічну, нетолерантну, не... і кожен мав, це була проведена, і оця момент дуже запалив цю молодь, і пізніше, коли втрачували Біласа і Данилишина, така акція, яка дуже запала в душу тодішньої молоді, націоналістів молодих, це коли в 6.30 кожна церква на західноукраїнських земель, починаючи від Святого Юра, била в дзвони. Тут акцію навіть тепер підготувати, я думаю, тяжко. Тоді, коли не було засобів інформації, це було дуже тяжко зробити. Тому, з іншого боку, цікавим ще п'ятим таким елементом є Степан Бандера і тюрми. Бо ви бачите, зараз в нас в Україні є засилля радіо Шансон, Блатняків. Ну, тобто таке враження, що 95% сиділо в тюрмі, і оці слова вживають і маршрут, типа коротше, і ще інші оці. От таке враження, яка ти сидів, ні. Це так враження, але говорить, оця дуже от, нам накидують оті, оці. Такі ідеологеми чи міфологи, не знаю, як то словесно, щоб ми думали оцими категоріями. Росіяни не шкодували кидати гроші на радіо Шансон, Мелодії, інші. Тобто вони зомбували нас. І коли, чому от саме тюрма, і я наголошую, бо переважно більшості свого активного життя Степан Бандера провів в тюрмі. Коли людина попадає в тюрму, і після виходу з тюрми, фактично ми бачимо, що наша система, і система та радянська, чи будь-якого окупанта, вона створена для того, щоб знищити духовно і фізично людину, упокорити, і після цього людина виходить, ну, не так, всі ви бачили, хто виходить з тюрми, після чого, як над ним гарно попрацює. Попавши в тюрму, Бандера продовжував, як і далі, вишкіл і навчання, бо Бандера, Шухевич і ціла когорта їм не дали закінчувати чи захистити диплом. І тут так всі іронічно пишуть, що вони були недовчені інтелігентики. Ну, але те, що комуністи і інші борці так само такий шлях прийшли, то всі толерантно замовчували. Опинившись в тюрмі, тюрма, чому саме тюрма? Тюрма була дуже цікавим моментом для кристалізації людини. Хто попадав в тюрму і виходив з неї, або був членом ООН, або припиняв свою діяльність. І це був такий своєрідний запобіжник цього, що ООН чи ця організація не перетворилася в політбюро. Коли одна і та сама людина була 25 років керувала організацією, і не було цього плину кадрів. З іншого боку, плин кадрів дозволяв створити чи побачити, хто є хто і який варто. З іншого боку, тюрма побачила ці якості людини, яка впертість, її послідовність і фактично відношення до життя. Опинившись в тюрмі, Степан Бандера, як добрий педагог і виховник, почав. Бо більшість дітей, які попадали в тюрму, це були селянські діти, і не маючи освіти, але маючи таких добрих педагогів, як Шухевич, Бандера, Спецько і інші,
вони їх навчали і вчили. Це був дуже цікавий такий момент, коли люди зуміли завершити академічну освіту в тюрмі. І ця тюрма була в Ромки, Сердлице, Береза Картузька академія націоналістичного руху, де люди виходили і ці знання, які вони отримували, були кращими університетами. Бо одночасно Степан Бандера був і учнем, і лектором. Коли Шухевич здавав конспірацію чи вибухову справу, ну там по блату ніхто не став, а вимагав це. Тобто це зрозуміло, цей розкол рано чи пізно, він був ще закладений в 29-му році. І навіть це Коновалець пише, що ми ментально відійшли від покоління власних дітей, які вже мислять по-іншому і мають гон до іншої боротьби. І ми не зможемо їх командувати ними і наказувати за наші оці минулі заслуги. Нам треба цілий час показувати і працювати з ними, і тоді вони нас авторитетом визнають. В ОУН існувало таке написане правило, яке можна сформулювати так, що Коновалець, це було дуже цікаво і втілював, що хто працює, той главує. Не за заслуги минулі, не за заслуги твоїх батьків чи родичів, ти мав отримати посаду чи звання. Це було заслуга твоя і безпосередньо. Якщо ти не хотів працювати, не міг, тебе змінювали і сказали тобі дякую і до побачення. На жаль, це старше покоління, яке їх називали так трошки так іронічно салюнові революціонери, коли в Празі, в Мюнхені чи інших можна було гарно говорити, але коли йшла боротьба, то, на жаль, більшість з них не говорила, а говорили до наказу. І тому ця ОУН революційна, яка виникла, була дуже яскравим фактором, коли вперше в історії поряд з поколінням Хмельницького зробилася ціла верства цікавих і амбітних людей, революціонерів, які хотіли творити і не просити, а вимагати. Вимагати від себе, від оточення тих чи інших моментів. І тому це гасло в 41-му році «Слава Україні! Героям слава!», які всі ми тут вживаємо, дуже яскраво відобразилося в Кракові, коли оця вся момент із боротьби пройшла. Багато є цікаво, в цій книзі є відображено, чому всі говорять, що Степан Бандера сидів в тюрмі, і фактично ну, він собі чи йому приписали, чи він собі приписав всі заслуги, які хлопці боролися за нього, а він собі в комфортабельних умовах і починати польську чи російську літературу, сидів в концтаборі Саксенгаузен. І ніякого відношення до УПА він не мав. Я завжди відповідаю, що Бандера створив таку суспільний організм з цими трьома поповичами, коли організація діла як автономний організм, і оця ідеологія виховники, пропаганда давала створити яскравий приклад, тут всі були присутні, пані Ольга Ількін. Це є продукт виховання системи Бандери, це універсальний солдат, який не чекає, хто йому накаже, що робити, і, ну, вам не буду розказувати, і її не переконає жінці 96 років, що робити, як, і вона є стержень. Тому оце створення універсального солдата, який не чекає наказу, який не каже, от нема провідника, я не буду нічого робити, бо я не маю наказу зверха, а провідник загинув, я от буду сидіти і плакати, бо він загинув і мене, я не знаю, що робити. Бандера створив такий суспільний організм, що коли він не в тюрмі, організація кріпне і стає сильнішою. Коли він гине, організація працює і виробляє свої речі. Коли чи в далека Австралія, чи Аргентина, чи Парагвай, кожен член ОУН знає, що робити, як робити, йому не треба наказів з Мюнхена, що, коли і як робити. Тобто створення цього універсального солдата в 41-му році мало довершений вигляд. І військова підготовка, ідеологічні, всі ці напрацювання, які ми тепер і перетезуємо в 21-му столітті, бо нічого нового ми не придумали.
І, ну, я думаю, краще ми і не придумаємо, хіба нові технології застосовуємо. Тому Степан Бандера був оцим виразником створення державотворчих, військових, інших концепцій, які лягли в основу творення УПА, і пізніше по накатаній системі вони йшли. І це є феномен Бандери, коли, ну так, як приклад яскравий, Янукович, потужна партія регіонів, яка все тримала, нема лідера, сипеться. Юлія Володимирівна сіла в тюрму, і партія розпалася, і тут Юля, а з Торчиновим прийшли і обіграли. Тобто лідера нема, а лідер в тюрмі, і партія фактично була розбита. Степан Бандера, перебуваючи в тюрмі, німецький, польський, він був яскравим оцим втілення, хто працює, той главою. І Шухевич, і подальші інші є дуже цікаві. Коли ми переходимо до 45-й рік, коли Степан Бандера, німці його випускають, щоб воювати проти совєтів, бо вони яскраво бачили, що Степана Бандера не зловити, не переконати, не підкупити і не зрадити, коли нашим політикам говорять, от ми в таких складних ситуаціях, і ми не можемо нічого зробити. У Бандера була дуже цікава ситуація, коли двох братів вбивають, дружина з дитиною під дамокловим мечем, батька НКВД вбиває, сестер в Сибір, тещу і швагра його вбиває польська боївка АК, ну, треба ліквідувати ближче ворога. І в цей момент вибір про те, його банально пробували купувати, це є багато дуже цікавих таких моментів, пробували йому і гетьманство давати, і дурачу раду, але він вистояв і піддався найбільшим. Вони кажуть, Бандеру ніхто не бив. Ну, я кажу, як Ольжича чи іншим, але його катували більш рафінованими способами, і ці тортури можна було. Є гарний приклад, там фотографія є в книзі, коли Бандера вийшов з польської в'язниці, і пізніше, коли він вийшов з концтабору Саксенгаузен. Це погляд один, але обличчя, він, по-перше, полисів, став набагато старшим за свої роки, і оця короткі санаторні умови ви можете дуже гарно прорівняти, бо можна багато говорити, але от фотографії, інші речі, вони не дадуть збрехати. Людина, погляд, от чому погляд Конуванця, Шухевича, Бандери, Петлюри, ви подивіться на їх погляди. Погляди людей, які свідомі того, що на них чекає і що вони в майбутньому отримають. Як Петлюра говорив, що ми в політику прийшли багатими, а з неї вийшли бідними. І так оце таке покоління петлюрівців, бандерівців були, і оце погляди, вони набагато говорять про людину, і можна більше нічого не говорити і не переконувати, і оця фотографія як документ найкраще говорить. І в 45-му році, коли вийшов ще Бандера, він був авторитетною людиною, на честь нього було названо рух, і постало питання, що ж робити. Йому казали, оце будеш ти наша ікона, символ, репрезентант, і ти сиди тихо, і ми тебе будемо любити і один рік протирати. Ну так, жартома можна було сказати, але Степан Бандера, як в 39-му році, так в 45-му році, коли він вийшов, він фактично був ніхто. Він був рядовим членом, він не був в проводі, він не був авторитетною людиною, не мав ні фінансів, ні зобов'язань, і від нього ніхто не залежав, щоб він. Але він працює, це правило, хто працює, той главою, і він, виходячи з тюрми, він дає програму, ідеї напрямні, має систему, як феноменально відродити в три рази організацію. Це на початку 30-х років, коли організація ОУН, ви не думаєте, що це була масова політична партія, чи це був рух 200-300 студентів і пару старшин. Це була ОУН. З 8-мільйонного населення, десь, якщо на кінець 30-х років, це було майже 20 тисяч. І то не було. Це була мінімальна організація, яка була орденського типу. І не всі були членами ОУН і великими націоналістами, які пізніше на Заході писали свій спогад. І коли, починаючи рух ось такого студентів і пару ветеранів, які не хотіли
хотіли продовжувати боротьбу. Наприкінці 30-х років це була 20-тисячна організація, пізніше вона воєнний період Другої світової війни досягла за різними даними, до півмільйона осіб брали участь в цьому русі і активно воювали. Опинившись на еміграції, тоді його ніхто не визнавав, були інші провідники і командира, і я вже зазначив, він дав програму, продукт, як працювати, як виховником бути, і працював він так, як і всі. І тому, починаючи з нуля, він створив майже потужну 20-тисячну організацію закордонні частини ООН. І саме там полягає третій феномен Бандери, феномен публіциста, журналіста, бо він почав працювати не зі зброєю в руках, а з пером і зі словом журналістами. Бандерівці, його була концепція масової інформаційної війни, зараз має любить говорити. Бандера засновує газети, видавництва, школи, університети, інші. Тобто бандерівська гідра, як писали кагібісти, проникали всюди, де тільки можна. Навіть в Туніс, в Африку, в Австралію, всі закутки. І оця з 47-го року Степана Бандери засуджують як фашиста. Починаються рафіновані моменти, чому я це в контексті теперішньому говорю, бо радянський режим міг ліквідувати Бандеру в будь-який момент. Але чекісти діяли досить рафіновано і виважено, і тепер діють досить виважено і рафіновано вбити людину за ману. Вони хотіли спершу Бандеру дискредитувати, показати його як військового злочинця, який винищив євреїв і поляків на Україні. Хоч він в цей час був в тюрмі, і це не дискредитувати його серед товаришів, побратимів, що він там любить жінок, розпусник, піяк і так далі, і так далі. Коли це не спрацювало, кинули кістку, щоб між собою знову посваритися і знову поділ ФСБ, коли ми з собою, хай хлопці борються, а не сприймають Радянський Союз. Коли це не вдалося, вони вдалися до такої цікавої агентурної гри, коли ліквідували Лева Ребета. І сказали, от Бандера вбив свого противника ідеологічно, щоб тим самим відомстити це. А відомстити тому, що і мільниківці, і двійкарі, і бандерівці, оці три фракції колись єдиної організації, майже доходили до спільності і тут раз вбивають когось. Коли вони побачили, що людину не можна так ліквідувати, вони прийшли до остаточного етапу його ліквідації і дискредитації, фізичної ліквідації, хоч київська школа КГБ була категорично проти ліквідації Степана Бандери. Вони казали, ви не творимо націоналістичного Ісуса Христа. Хай він доживає, лисіє, отримає велике пузо, дітей, внуків бави, і так сам себе дискредитує. Ну і показати, от дивіться, вілла, машина, комфортабельні умови, а ви тут по сибірських таборах сидите і відбуваєте свої. І так і писали. І момент в цьому є, коли його вбили, дуже цікаво, там в книжці також є, розіграші агентурні були, коли говорили, що Бандеру ліквідували самі свої, бо цікаво, що вбивши Бандеру, вони набагато більше будуть мати комерційної користі, ніж живого Бандера. Бо так можна продавати фігурки, портрети. До Бандери на похорон не приходив за життя, ставилися так осяко, як не буду порівнювати, але на похорон прийшли всі. Така валя, всі заспівали, як вінки, і була гарна парада, і пішовся міф про цього Бандеру, якого ми тепер знаємо, які хотіли всі доторкнутися. 62-й і фактично 2017 рік, коли Степан Бандера живе і працює незалежно від свого фізичного існування і статусу. Він є активним учасником всіх виборчих кампаній. Ним завжди прикриваються, чи хочуть себе
ну, прописатися чи до інших. Тому в цих моментах ми дуже цікаво бачимо Бандеру, Бандеру міфом, яким можна порівняти його з, ми знаємо, Сідовуша, Кармелюка, і Степан Бандера десь в такому тріо виникає, і його всі знають. Всі багато про нього говорять, покликаються, насправді його уважно не читають. І оці пам'ятники, які будують масово, масово, коли полякам скажуть масовість – це 42 пам'ятники, вони дуже здивовані. І кажуть, що ми думали, що в кожному селі є по 2-3 пам'ятники Бандери. Всього на цілу Україну їх є 42, і ви не повірите, всі вони поставлені за громадські кошти. Жодна держава чи установа, як держава, як інституція не доклалася до їхньої побудови. І, ну, який мистецький є їхній цей масштаб, можна говорити. Тому Бандера, я кажу, є це невичерпне джерело, джерело духу, яке об'єднує всіх нас. І такий на завершення скажу момент, коли Винниченко, будучи в Франції, говорив, що він там найбільший борець проти російських більшовиків, і всі говорили, що він петлюрівець. І він так ставав відразу його під його, він каже, я не петлюрівець, я Винниченко, то я проти петлюрів більше боровся, може, ніж більшовики. І він був так. Але його всі сприймали як петлюрівця. Тому після війни так само всі, хто був за Бандеру, проти Бандери, чи був ним суперечки мав, і всі були бандерівцями. І оце, хто говорив по-українськи, автоматично стає бандерівцем. І оце поняття бандерівець має загальне таке політологічне слово. І в 21 столітті оця війна дала зовсім інші сприйняття. І треба читати Бандеру, і оця війна дала зовсім інше його сприйняття, сприйняття людини, яка є дійсно людина, яка завжди закликала те, що нам опиратися на власні сили, розбудовувати український світ і бути українцем. Це в першу чергу і не бути, не прогинатися, не бути толерантним, бо толерантність – це є медичний термін, яка організм приймає інородне тіло. От ми, українці, є занадто толерантні, які ми приймаємо інородне тіло. От є гарні наш сусід, його треба приймати, бо ми не образимо. І наша толерантність, коли організм толерує оці бацили, загрозу, інфекцію, ну це є. І націоналізм у нас, як теж з медичним терміном, це є так звана температура кипіння суспільного організму. Оце як гарячка, коли ви маєте, вона загроза. Націоналізм – це є отак, як це гарячка, коли людина бореться і організм цією гарячкою, не маючи градус, його поборює цю інфекцію, хворобу, толерантність. Коли ця температура підходить до 40, то вона спалює людину і людина помирає. Оце націонал-фашизм, більшовизм, це і оці найвищі точки російського чи німецького націоналізму, бо як і ці дві течії, вони є яскравими виразниками цих ідей, і фактично оці націоналізм їх і був притаманний. Тому українці, і Степан Бандера на цьому завжди наголошував, що наша точка кипіння вище 38 ніколи не переходила, і це є такий український запобіжник і націоналізму, патріотизму, який дає нам бути європейцями. Дякую.